Цей будинок з'явився у південному мікрорайоні одним із перших. Йому вже 33 роки. Але такий історичний факт мешканців багатоповерхівки не тішить. Жаліються, що з часом каналізаційні труби зносилися. Через це на комунікаціях часто трапляються аварії. Підвал затоплює, у під'їзді сморід. К нашему дому просто подойти невозможно, к дому, не говоря уже о том, что в подъезд зайти невозможно, и на первых этажах запах стоит в квартирах. Мешканці кажуть, не раз зверталися до комунальників, щоб полагодили труби. Ремонтники лагодять лише аварійні ділянки. Остання аварія у підвалі сталася 21 грудня. На виклик приїжджала аварійна служба. В третьому під'їзді замінили у них участочок труби каналізаційної, а от у другому під'їзді у нас вийшла аварійна ситуація. І, згідно того, що це аварійна ситуація, були дані заявочки на 1580 для того, щоб муніципальна аварійна служба виконали роботи аварійного характеру. Приїжджали за цією адресою двічі. Зараз наклали на трубу бандаж та замінили трійник, запевняють в аварійній службі. За будинок нині відповідає керуюча компанія «Наше місто». Там пояснюють, аби повністю замінити трубу, потрібно, щоб люди сплатили борг, який значиться за будинком. На сьогоднішній день виконати заміну труби не представляється можливим, тому що борг по дому складає 110 тисяч. Хотілося б, щоб ці гроші, хоча б якась частина грошей поступала для того, щоб виконувати поточний ремонт. Дар'я Павелко, Дмитро Драгунов, Владислав Ващенко, телеканал «Зет».